Звільнений учора з посади голови Одеської обласної держадміністрації Максим Куций, за словами колег, продовжує керувати регіоном, але чомусь не з'являється перед ЗМІ. На щотижневому епідеміологічному брифінгу звітував його заступник В'ячеслав Овечкін. За його словами, зараз триває процедура складання повноважень губернатора. Максим Васильевич находится на рабочем месте. Он сейчас продолжает выполнять обязанности руководителя области. Очевидно, у него есть какие-то служебные работы, которые не позволили ему сейчас присутствовать. Варто зауважити, що брифінг анонсувався за участі Максима Куцого, але потім відбулася заміна головних спікерів. Чому Куций востаннє не захотів з'явитися перед камерами, невідомо.